Слава Ісусу Христу! Ви дивитеся «Живе телебачення», в ефірі «Добра розмова», її веде Галина Бабій. Як і завжди, ми говоримо про зцілення ран війни. Слухаючи про досвід того чи іншого гостя, тієї чи іншої гості, ми ж завжди шукаємо якогось зерна, яке би для тих, хто дивиться і слухає нас, також стало стежкою до зцілення ран війни. А те, що рани у кожного з нас є, про це говорити зайве, просто навіть і не доводиться. Ми всі це відчуваємо. Навіть останні обстріли Києва нанесли, знову ж таки, рани всім киянам. Та й не тільки Києва, Кривого Рога, Харкова, Миколаєва, Одеси. Навіть в тих містах, які не є на лінії фронту, люди мають рани війни. Рани, які з'явилися внаслідок того, що сусідня держава-терорист вторглася на нашу землю. Хтось вирішив їхати за кордон, рятуючи свою родину, своїх дітей, а хтось одягнув військову форму і вирішив, що, напевно, в такий спосіб буде ці рани війни заліковувати, допомагаючи іншим, відстоюючи цілісність і незалежність своєї держави. І це я кажу зараз абсолютно не протиставляючи ту чи іншу позицію, а ставлячи знак рівняння, бо кожен із нас, вочевидь, відчуваючи себе громадянином України, знає, як її захищати. Тим більше, якщо можна одягти військову форму. Військову форму одягнув і наш сьогоднішній гість, відомий український скульптор. Він є членом Національної спілки художників України і Королівської британської спілки скульпторів, військовослужбовцем Національної гвардії України. Це Олесь Сидорук. Пане Олесю, я вас вітаю в нашій студії. Всіх вітаю. Нагадаю, що Олесь Сидорук разом із своїм творчим побратимом Борисом Кириловим багато років працюють у такому жанрі, як історична скульптура, як скульптура, яка увіковічнює пам'ять про священників видатних, духовних діячів, історичних діячів. В час війни Олесь Сидорук уже створив кілька меморіальних дошок в пам'ять про новочасних героїв, тих молодих хлопців, які взяли до рук зброю і захистили нашу з вами країну. Але познайомилися ми з паном Олесем і з його партнером, його співавтором робіт Борисом Кирилем, коли ці митці презентували перший в Україні пам'ятник блаженнішому Любомиру Гузару. І цей пам'ятник, як ми знаємо, постав у Вінниці, і тоді митці прийшли до нас, про це розповідали. І я вам дуже вдячна за вашу працю, Олесю, і за те, що ви якраз оцій скульптурі сакральній, можна сказати, приділяєте стільки уваги. Але чи справді ця робота ваша справжня, мистецька робота, творчість є для вас зціленням в час війни, навіть попри те, що ви одягли форму Національної гвардії? Ну, справа в тому, що, пані Галино, треба розуміти, те, що, за що ми воюємо. Тобто ми воюємо за свої території, але ми воюємо за свою культуру. І це потрібно розуміти, ну, всім, мабуть, що так. От і військовослужбовцям, і звичайним людям, які звичайним громадянам, і волонтерам. Ну, всі ми, звичайно, направили свої зусилля на перемогу нашу. Ось. І чи це культура, чи це зброя, не має значення. Головне, що наші зусилля направлені на перемогу. А чи в Нацгвардії миряться з тим, що ви ще приділяєте увагу творчості? Адже ви справді робите незвичну скульптуру. І це не просто паркова скульптура, чи не просто, скажімо, якась така десь в розважальних центрах. Це зусилля спрямовані на те, щоб люди знали і шанували свою історію. Ну, звісно, справа в тому, що займаюся мистецтвом вільний від служби час. Ось тому це моє життя, і як кажуть, що якби я цим не займався, я помер би швидше, ніж від кулі ворожої. Тому мистецтво мене живить життєву енергію. І, звісно, я розумію те, що я роблю, воно працює справді працює. Тому що потрібно і на сьогоднішній день вже шановувати пам'ять загиблих хлопців. Ось і треба, щоб родина була куди прийти, де покласти квіти, де помолитися, відповідно, де будуть написані їхні прізвища, їхніх рідних. І це потрібно не тільки родинам, а потрібно побратимам, які зараз на фронті, які зараз пліч-о-пліч воювали. Звісно, так і так було нещодавно. Ми в нашій військовій частині встановили такий пам'ятник
який вшановує пам'ять загиблих. У вашій військовій частині так. є вже загиблі побратими, так? Звичайно, так. Звичайно, так. А, і ви зробили цей пам'ятник? Так. Так, разом з Борисом Криловим і архітектором Віктором Юрків, який зі мною так само служить в Національній гвардії. Давайте тоді почнемо із тих робіт, які ви зробили для Української греко-католицької церкви, зокрема пам'ятник Блаженнішому Любомиру. Потім ви зробили ще дещо для Аскольдової могили, я знаю. І ось барельєф святому Йосифату Кунцевичу також. Тобто, наскільки ця творчість є для вас важливою, особливо в час війни? Ну, звісно, вона важлива, тому що ми вшановуємо пам'ять тих людей, які для України дуже багато що зробили, які були частиною нашого суспільства, і це є частина нашої культури. Я це, як вперше сказав, що ми воюємо не тільки за територію, а за нашу культуру. І ці роботи, вони, звичайно, це частка тої культури нашої, ідентичності, яка додає нам розуміння того, хто ми є на цій землі. Ось, тому це дуже важливо, насправді. Розкажіть про те, як ви створювали барельєф Йосифату Кунцевича. Як ви вивчали, можливо, його життя, його історію? Так, ми, як завжди, знаєте, співпрацюємо в таких роботах з істориками, тому що це важливо. Вони знають досконало те, що немає там в інтернеті, або не завжди знайдеш таку книгу потрібну. Тому ми цей пам'ятна дошка встановлена в Вільнюсі, на соборі який був побудований, до речі, на честь перемоги князем Костянтином Івановичем Острозьким, перемоги над московитами. Це теж так важливо. І там вже розміщений барельєф, який ми ще зробили раніше Костянтину Івановичу Острозькому. Угу. Ось. І це вже якби було завершення фасаду цієї будівлі. Вона зараз знаходиться в ремонті. Ось. І на фасаді якраз розмістили цю меморіальну дошку, яка концепція співпрацює з барельєфом Костянтина Івановича Острозького. Тобто композиційно вони якби зв'язані між собою. І ми співпрацювали з істориками, литовськими істориками, таке Альфредес Бунглаус і Гінуте, забув прізвище, так, ну, скажімо так, що... Литовське прізвище, так, не зовсім звичні. Ну, вже так трошечки починаю, але так складно запам'ятовується. Ось. І вони надали нам всі необхідні матеріали, що стосується зображення. Так само, як і отець Миколай, теж активно, який намісник зараз цього Сіанського монастиря. У Вільнюсі. У Вільнюсі, так. Він там теж дуже багато допомагав, ми постійно були з ним на зв'язку. Тобто, і якісь там питання, деталі, і ще щось, ми все з ним вирішували. Ось, тому це була така співпраця, скажімо так. Ну, звісно, що, як я сказав, що я більше часу свого знаходжусь на службі, тому основну таку на свої плечі творчу місію, звичайно, зараз бере на себе Борис. Зрозуміло. Аскольдова могила і ваші взаємини з цією парафією. Я знаю, що ви теж дуже багато зробили для отця Ігоря Онишкевича і його парафії. Ну, скажімо, почали ми співпрацювати, мабуть, з того ж пам'ятника Аскольда. У нас була вже ефір колись з вами про цього приводу. Так, так, ми про це говорили. Так, що це історія така ще моїх студентських років, коли я був знайомий з істориком Михайлом Бричевським. Ось, і він надихнув мене на цю тему. Ось. Але все ж таки перша робота, яку ми встановили на Аскольдовій могилі, це був пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченка. Це така символічна композиція, де його зображений етюдник, там фарби і разом зображення Аскольдової могили з того місця, де він її малював. Ось. А далі вже ми допомогли парафії створити алею, не алею, це як хресний хід, так? Хресну дорогу. Хресну дорогу, так. Всі 12 статті. Всі 12 статті, так. Ну, допомогли, тому що, звісно, це все, що ми працюємо з церквою, це не прибутково, це все як волонтерська, скажімо, більша робота. Тому ми намагаємося, щоб ці роботи якби жили і приносили користь. У Вишгороді. У Вишгороді з парафію ми створили пам'ятник Борису Глібу. Це ще був 2012 рік, здається. 2012 рік. Ось це був створений
комплекс, скажімо, тому що там не тільки постаті, це більше 10 метрів пам'ятник, де зображені житіє Бориса і Гліба і дві постаті. Угу. Ось Бориса і Гліба. Тобто, ну, це була співпраця з мерією, ми виграли конкурс на цю роботу і виконали її. Так, вже давно, скажімо так. Наскільки ця праця духовно вам дає якісь підживлення? Адже все-таки робота з постатями, пов'язаними з історією церкви, з людьми дуже і дуже духовними, вона специфічна робота, правда? Наскільки це зцілює от, душу вас, коли ви працюєте над цими образами? Зцілюю. Я думаю, що зцілюю, тому що відчуття, якби після того, як відкривається пам'ятник, ми бачимо постать і бачимо реакцію людей, дітей. Ось дійсно воно почуваєшся натхненним, піднесеним. Ну, якби хочеться подякувати Богу за те, що це сталося. В час повномасштабної війни багато художників почали використовувати уламки снарядів або гільзи від відстріляних патронів на те, аби перетворити їх на об'єкти, так? Арт-об'єкти, так, мистецькі так. Об'єкти. Наскільки цей процес важливий, як ви думаєте? І яка тут енергетика присутня, коли із оцієї смертоносної зброї раптом виникає арт-об'єкт? Я знаю, що і в вашій творчості є така робота. На мою думку, ці, ну, саме що стосується уламків, так, вони мають нести ту саму енергетику, яку вони принесли, ну, смерть. Тобто, ну, людина має бачити на цей твір мистецтва, і в неї має бути всередині холонути все. Це більше налаштовано на те, щоб люди розуміли, ці роботи, коли залишаться, так, це метал, його можна там поєднати з бронзою, що залишиться на багато років, щоб вони, бачачи це, не хотіли більше, щоб це повторювалося. Це так на згадку до поколінь. І сьогодні дуже важливо, щоб ці арт-об'єкти відвідували інші країни. Тому що на сьогоднішній день от, культурна наша дипломатія дуже велику роль грає. Грає підтримку нашої країни. І тому, коли за кордоном створюються подібні виставки, я б закликав всіх місців більше націлитися на такі речі, тому що підтримка наших партнерів на кордонах, вона насправді, ну, це дуже важлива і суттєва на сьогоднішній день. Яку роботу створили ви? Опишіть, і де вона демонструвалася? З чого вона так, була? Так, ми прийняли участь в виставці Великої Британії, називається вона «На межі», за віршем Бориса Херсонського, це сучасний поет. Ось, то взяли за основу, ну, ми не організатори, ми учасники цієї виставки, але організатори – це якраз Королівська британська спілка скульпторів, і вони якби знайшли цю тему і попросили нас прийняти участь в цій виставці. Я використав в своїй роботі саме уламок ракети «Град», яку знайшли під Бучею, і основна концепція – це древньогрецький бог Арес, який, ну, за своєю, якби, генетикою несе війну і руйнування. Ось, і він саме характеризується як такий бог такої хаосної війни, такої, ну, нищівної і безжалісної. Ось, і перед обличчям цього бога, обличчя самого, ну, він свій погляд спостерігає нашу землю, яка красива, полірована. Угу. І коли людина підходить до цієї роботи, вона в цьому шарі земному бачить своє зображення. І, тобто, і погляд цього Ареса спрямований на цей шар. Тобто людина має відчути це, ну, що не просто це якась красива композиція. Тобто здалеку нас здається силует красивий, там цікавість, хочеться підійти, але коли підходиш і розумієш дійсно, що це, то всередині все холоне. Тобто ще нещодавно цей уламок був смертоносною зброєю, яка, можливо, обірвала комусь життя. Так. Але її енергетику, як ви кажете, можна спрямувати в інше русло, так, і вона тоді вже буде викликати захоплення і, як і мистецтво, можливо, навіть і катарсис, так, очищення. Так, так. Ну, розуміння. Перше все, що розуміння людини, справді, що ця війна несе. Тому що, щоб підчути її, треба тут побувати. Нещодавно був наш колега британський з Королівсько-британської спілки скульпторів в Україні. Він місяць провів з нами. Ми працювали над майбутньою нашою виставкою. Це буде велика потужна виставка, яка відбудеться теж в Великобританії. В ній задіяні і парламентарії британські. От зараз ми
чекаємо, можливо, хтось відгукнеться з українських парламентарів, щоб теж долучитися до цієї справи. Хочемо, щоб це була така наша місія показати світу, дійсно, тому що там у нас концепція дуже цікава. Mm-hmm. Зараз не буду розкривати всі деталі, але концепція насправді цікава і незвичайна. Тобто такої, мабуть, що не було. Ви постійно повторюєте про важливість культурної дипломатії. Тобто ви розумієте, що одними політичними гаслами чи журналістськими якимись матеріалами про Україну багатогранно і цілковито світові не розповісти. Наскільки ви відчули на власному досвіді, що це працює, культурна дипломатія? Що це працює на Україну, що це зміцнює нас і, якщо вже так казати, концепцію нашої програми зцілює зранену Україну? Ну, справа в тому, що в кожній державі якісь політичні впливи, вони співпрацюють якби з громадськістю, з людьми. І коли, наприклад, відкривається якийсь пам'ятник за кордоном, там звучить Україна, український гімн, піднімається український прапор, відповідно, ми бачимо відгуки людей, підтримку людей. Ось і на сьогоднішній день ці роботи, що ми створили на протязі цих 2 років, де ну в пресі, в телебаченні звучало слово Україна, звучали українські майстри, що вони найкращі, що вони несуть таку позитивну, скажімо, мистецьку, високомистецьку художню місію. Ось то відповідно. Ми відчуваємо те, що воно працює насправді, тому що політично і люди підтримують це. Про Геральдику. Я знаю, що останнім часом ви долучилися і до створення нагород, так, для Національної гвардії, чи відзнак, правильніше казати? Нагороди, так, медалі, нагороди, відзнаки. Тобто, ну, більшості цим питанням займається якраз Віктор Юрків, з яким ми співпрацюємо в цьому напрямку. Він архітектор, служить в нашій бригаді імені князя Аскольда, також ми разом співпрацюємо, як і над якимись мистецькими, крім Геральдики, ще і банери, і якісь речі, все, що пов'язане з мистецтвом, все навколо нас, в нашій бригаді і в Національній гвардії якось обертається. Ось тому ми хочемо, щоб воно все було виконано на високохудожньому рівні, зі смаком, і, звісно, щоб хлопці, які отримують ці нагороди, щоб вони відчували гордість і ну, бажання носити цю нагороду. Угу. Тому що не завжди дизайн нагород може бути вдалим, і не завжди коли їх отримують хлопці, ну, відчувають те, що вони хотіли бачити. Тому ми, коли створювали ці нагороди, ми завжди зрадили своїми побратимами. Ми, якби перед тим, як щось затверджувати, ми завжди обговорювали це з багатьма людьми. Ось, і щоб дійсно естетично це було, подобалося всім. Я так розумію, що всі хотіли би найперше бачити хрест як символ Нацгвардії, так? Хрест є у ваших цих відзнаках. Ну, ми, на жаль, їх не бачимо, але я бачила їх на фотографіях. Це найперший хрест Нацгвардії. Ну, це як основа. Основа. Там не тільки хрест, там ще є восьмикутник, такий як башта, який, якби, як, ну, це потужна сила, якби, яка тримає оборону. Тому що Національна гвардія, перше все, це якби, ну, раніше були внутрішні війська, зараз це Національна гвардія називає. Ну, тобто 10 років вже як Національна гвардія. І відповідно її місія більш широка, ніж Збройних сил, в тому сенсі, що займаємося і охороною громадського порядку, обороною Києва, охороною важливих і стратегічних об'єктів. Ось, і звісно, що більшість добровольчих батальйонів – це також Національна гвардія України. Ось тому ця основа, вона ну саме несе собі такий зміст, який має бути присутній. Чи бачили ви вже нацгвардійців із нагородами, над якими ви працювали, з відзнаками? Ну, так, звичайно. Ну, наскільки це, ну, люди раді їм, наскільки вони їх сприймають? Сприймають і причому так, ну, дуже, дуже задоволені, скажімо, цим нагородам. Вони трошечки відрізняються по своєму дизайну від тих, що були раніше. Ось, і ну, насправді бере гордість, тому що коли людина заслужила, і ти до цього причатний, як виконання цієї нагороди, то, звісно, воно ну, чіпляє, якби надихає так само. Угу. Скільки ще робіт вам вдалося за ці роки уже служіння в Нацгвардії зробити, якщо випадає така хвилинка? Ну, якби, знаєте, таким підрахунком не займався. Тобто, досить багато, тому що є ще, ну, як ми
піднімали з вами питання культурної дипломатії, є важливий фактор того, що якісь історичні роботи, які показують там ще, що Україна, тобто, наприклад, як Литовсько-Польське князівство, так, от ми нещодавно створили пам'ятник Олександру Ягеллончику в Каунасі. Він був встановлений, але відкритий буде 15 липня. То навіть за проханням Литовського сейму мене відрядили туди на встановлення цього пам'ятнику, тому що всі розуміють, що на сьогоднішній день ці роботи, якби вони створюють імідж нашої країни, звісно, вже це як вже йде далі, що зміцнює нашу обороноздатність. Ось тому це одна з таких великих робіт, яка робилася, вона почалася ще до повномасштабного вторгнення, були створені ескізи, були створені моделі. Ось, але, звісно, як я казав, що Борис на себе більшу бере цю місію творчу, і нам вдалося це зробити. Хоча було дуже складно, тому що процес Литва на сьогоднішній день з відключеннями світла, він може зупинити печі, які можуть бути зруйновані. Тобто, якщо метал там застине, то, звісно, вже піч не відновляться. Ось, тому дуже складно і важко було довгий цей процес. Угу, зрозуміло. Про Литву, якщо вже заговорили, наскільки ви відчуваєте, що саме ці люди, цей народ, розуміють наші проблеми як ніколи і готові підтримувати нас і надалі? Адже ви співпрацюєте багато років, багато ваших робіт є саме в Литві. Можу так сказати, що литовська, я вже так називаю, родина, тому що вони найближче до українців етнічно знаходяться. І в плані духовному, традиційному, культурному у нас дуже багато схожих речей. Святкування, ті самі свята, все, тобто, дуже ідентично. І ця наша історія, яка разом 600 років були як одної держави, фактично, вона для нас і для них зіграла таку роль. Литва, звичайно, це невелика країна, але люди дуже патріотичні, вони згуртовані, і їхня підтримка, ну, особливо ці 2 роки, вже більше війни, вона просто надзвичайна. По-перше, вони ще пам'ятають цей Радянський Союз, пам'ятають ці всі жахливі речі, які відбувалися, і вони постійно про це нагадують, і їхні патріотичні сили завжди створюють якісь події певні, які присвячені саме цим, щоб люди не забували ці всі речі. Тому литовці, я вважаю, що це нація, яка дуже близька для українців. Принагідно, ми подякуємо всім литовським братам і сестрам за всебічну підтримку, розуміння наших трагедій і готовність і надалі підтримувати Україну. Дякуємо вам. Тепер про ваш підрозділ імені князя Аскольда. Ви самі сказали, що там є архітектор, я розумію. Там є скульптор, це ви. Чи багато людей творчих професій одягли форму Нацгвардії і пішли служити? Принаймні, на прикладі вашого підрозділу. На жаль, я саме по Національній гвардії не знаю, в Збройних силах так, звичайно. Але у вашому підрозділі князя Аскольда? У нас більше музикантів. Музиканти? Так, у нас дуже гарний музичний такий гурт, не гурт навіть, а це оркестр, так, оркестр, професійний дуже, там професійні музиканти. І нещодавно навіть на Аскольдовій могилі відбувався День пам'яті Аскольда, і туди запросили цей оркестр, дійсно, ну, вражаючий, і творчість там от саме більше живе музична, скажімо так. Але в силу того, що я і Віктор Юрки знаходимося в цій бригаді, то ми намагаємося максимально теж приділити увагу історії Аскольду, тому що, ну, це корені наші, і звісно, ще це є певна мотивація для хлопців, якщо вони служать в бригаді імені Аскольда, не знаю, хто такий Аскольд, то, звісно, їхня мотивація не така висока. Угу. Ось, а коли вони дізнаються, і ми проводили екскурсії на Аскольдову могилу, приводили наших хлопців, і офіцерський склад нашої бригади екскурсії проводив Олександр Лафьоров, відомий історик.
Ось і ну, такі речі насправді, ну як і по відгуках і хлопців тих самих, які мене потім зустрічали там на блокпостах і на території самої частини, це дякували і ну, захоплені від екскурсії, вони багато чого не знали, звичайно. Ось тому ці речі вони піддають. Навіть так, через нашу історію відбувається таке підживлення духовне і зцілення, якщо людина відчуває в цьому потребу. До речі, ми ці люди тонкої натури. Чи відчуваєте ви, що вам потрібна особлива якась така атмосфера, аби відновлюватися? Чи в армії ви знайшли себе і це не є для вас дискомфорт? Я скажу так, що, звісно, для художників потрапити в армію, ну, це складна історія, тому що ми такий свободолюбивий народ, а тут треба виконувати накази, тут треба постійно бути на чеку, на контролі. Але просто в залежності від людини, мабуть, що його внутрішнього складу, перелаштування оці, вони, мабуть, що ну, в залежності від ситуації ще, знаєте, яке загострення йде ситуація або якісь особливі речі, то вони тоді перелаштовують людину на певний лад. Як ставитись до того, що зараз багато молодих людей намагаються уникнути мобілізації? Я, знаєте, як ставлюся. Справа в тому, що це якийсь недолік підготовки до цієї мобілізації. Тому що дуже важливо було б заохочувати людей. Ну, тобто дуже багато підхоплюється російських наративів тих, що вони хочуть зірвати нашу мобілізацію. Звісно, дуже поширюється багато фейків про те, що людина, якщо йде в армію, вона йде відразу на смерть. Це зовсім не так. Ось армія це ну, інше життя, звичайно, але це теж дуже цікаво. Насправді дуже багато речей, яких людина себе може побачити і вдосконалювати. Може десь знайти застосування своєму потенціалу, про який вона навіть не підозрювала? Звісно, кожна людина може знайти в армії будь-якої професії застосування для себе. І не обов'язково це робота на фронті. Ви знаєте, що не більший відсоток наших військових на фронті знаходяться, більший відсоток все ж таки знаходиться в тилу і займається тим, що допомагають своїми діями і обороняють ті ділянки землі нашої, ну, які у нас знаходяться. Тому кожна людина може знайти. Я так само запрошую нашу 25-ту бригаду. Ми зараз набираємо теж імені князя Аскольда. Імені князя Аскольда, так. Тому, будь ласка, можете звернутися, побачити на сайті, знайти нашу інформацію про нас і, будь ласка, запрошуємо вас. Навіть скульптори, архітектори, музиканти там знайшли собі застосування і служать задля збереження цілісності і незалежності української держави. Пане Олесю, ви прийшли не з порожніми руками. От у нас є предмет на столі, це означає, що його треба буде показати от в ту камеру, вочевидь, ви щось маєте. Так, пані Галина, це для вас такий на згадку про нашу першу зустріч. Ми її почали з пам'ятника Лежень Шельбомир Гузеру. Це така от наша сувенірна продукція. Це фрагмент пам'ятника. Фрагмент пам'ятника, так. Першого пам'ятника Блаженнішому Любомиру Гузеру, який постав у Вінниці, до речі, з ініціативи і коштом громади так. Української греко-католицької церкви. Так що і авторами цього пам'ятника стали Олесь Сидорук і Борис Крилов, його творчий побратим. Дякую вам за подарунок. Він стане окрасою і нашої студії, і нашого приміщення. Дуже дякую, це дуже цінно. Ну, а вам, пане Олесю, я дякую за участь у програмі, і я би дуже хотіла побажати вам оцього творчого довголіття і душевної рівноваги, яку можна знайти митцю і воїну одночасно в час повномасштабної війни. Мені здається, ви і знайшли цю рівновагу, ні? Я думаю, так. Дякую вам. Що вам допомогло? Мабуть, віра в нашу перемогу. Це найголовне. І це святі слова, які сказав наш гість Олесь Сидорук, скульптор, член Національної спілки художників України і Королівської британської спілки скульпторів, військовослужбовець Національної гвардії України, бригада імені князя Аскольда. Дякую вам за участь у програмі, успіхів вам і перемоги усім нам. Дякую, перемоги нам всім. Віри такої, як нашому гостю, бажаю кожному, хто слухав і дивився цю програму. Добру розмову з гостем провадила Галина Бабій.